Доброго дня! Ви на каналі «Щедрий врожай». Сьогодні я хочу розповісти про озеленення операції на винограднику. Зараз у нас середина червня. Період перед цвітінням, буквально залишилось день-два до цвітіння винограду. І зараз треба зробити максимально підв'язки, пасинкування, повністю підготовити виноградник до цвітіння, обробити його хімічними препаратами, тому що під час цвітіння краще ніяких маніпуляцій біля винограду не проводити, щоб не заважати опиленню винограду. А зараз задача наступна. Бачимо отакі вже досить великі пагони, вже доростають майже до останньої проволоки. Проводимо підв'язку. Я для підв'язки використовую такий джутовий канат. Він не перетирає лозу, не травмує її отут в місці кріплення. І потім восени їх також зручно убирати з винограднику. Ось бачимо суцвіття. До суцвіття пасинки я прибираю повністю. А над суцвіттям я залишаю один або два листки. Таким чином, в районі майбутнього грона не буде великого загущення, а над ним буде листя, яке дозволить притінити ягоди і не буде сонячного опіку. Бо якщо ми отут зовсім будемо убирати пасинки, то, можливо, оця грона буде недостатньо захищена від сонця. Отже, ці операції обов'язково треба встигнути зробити до цвітіння, тому що, як я вже говорив, під час цвітіння краще виноградник не чіпати. Ось уже бачимо сорт гурзузький рожевий. Він уже починає цвісти. І ще до цвітіння можна зробити влагозарядковий полив, якщо не було дощів, чи ви не робили його раніше. Я його робив тиждень назад, тому я його робити зараз не буду. І пару слов про обробку винограда перед цвітінням. Зараз я буду використовувати від мільдю Ridomil Gold. В нього термін очікування 60 днів. І до першого дозрівання ягід пройде не менше, ніж 60 днів. Також від Oidium я буду застосовувати скор. І також від сірої гнилі буду додавати Flintstar. Можна від сірої гнилі інші препарати застосовувати, хорус, тельдор, інші від сірої гнилі, але це дуже важливо. Або безпосередньо перед цвітінням, але краще в процесі цвітіння саме від сірої гнилі обробити. На даному періоді оце такі основні операції, що треба робити на винограднику. Дякую вам за увагу. Якщо інформація вам корисна, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання ваші в коментарях. Щедрих вам врожаїв!